початку повномасштабної війни в Україні розпочалось масове знесення пам'ятників радянського періоду. Це важливо із-за того, що минуле, яке не дуже таке було добре, щоб воно не давило, і нащадки, от нове покоління, вже не відчувало наслідки того минулого, а жили вже у нашій вільній Україні. Згідно з статистикою, Закарпаття – лідер серед областей за кількістю демонтованих радянських символів. З 24 лютого 2022 року у нашому краї демонтували 91 символ окупаційної радянської влади. Це майже 70% з усіх наявних у області об'єктів. Зараз лишилося демонтувати щось порядку 60-70 об'єктів, точно цифру не назву, але в основному це різноманітні радянські зірки, серпи, молоти, написи 41 замість 39-го року, зображення якихось радянських солдатів, написи про радянську батьківщину, велику вітчизняну. Особливість цієї хвилі демонтажу у тому, що під роздачу потрапляють не тільки комуністичні діячі, а й представники російської культури. Наприклад, за даними Мінкульту, за рік в Україні було демонтовано майже 30 пам'ятників одному лише письменнику Олександру Пушкіну. Це, власне кажучи, три Пушкіна, які стояли, це Мукачево, Ужгород і Пушкіново. Це радянський солдат на кордоні, танк в Мукачеві, це от пам'ятник, який був біля ратуші теж. Дуже багато таких було більш дрібних, але цікавих моментів. Тому що під Мукачевим стояв Чапаєв, під Виноградовим стояв Ватутін, я не знаю, що він там забув. Тобто бували і такі історії. Активно рухається Закарпаття і у напрямку перейменування вулиць у межах процесу дерусифікації та декомунізації. Вулиць було станом на початок широкомасштабного вторгнення, названих там на честь росіян чи різних комуністів, порядка 900. Зараз десь 200 з невеличким хвостиком, десь 220-230, але більша частина громад вже провели громадські слухання, або там вже навіть рішення виконкому, тобто залишилось позатверджувати на сесіях. Це десь не менше половини вулиць, які ще не перейменовані, там уже всі процедури пройдені, лишилося лише затвердити на сесіях там міських, сільських, селищних рад. І, власне кажучи, я думаю, що найближчим часом десь половина від цього залишиться. Тим паче, що в Україні багато своїх відомих людей та героїв, на честь яких варто було б називати вулиці та створювати пам'ятники. У нас, на жаль, дуже багато хлопців гине на передовій. Я думаю, що їхніми іменами було б доцільніше називати вулиці. Поки що найактивніше процес декомунізації триває у Мукачевській громаді. Свалявська непогано відпрацювала. Дуже багато різних дрібних громад просто теж відпрацьовували, по типу там Єрематіївську, які нещодавно все демонтували, все перейменували. Дуже-дуже багато дрібних громад. Проте в окремих населених пунктах все ще є залишки радянщини. Робота з декомунізації триває. Зараз є домовленість з низкою громад на Закарпатті щодо демонтажу різноманітних об'єктів. Тобто вже десь об'єктів 20 має бути демонтовано найближчі там місяць-півтора. А по іншим теж ми вже потихеньку працюємо. Я думаю, що максимум цього літа ми вже все позабираємо, все, що залишалося. Для сучасної України декомунізація – це дещо важливіше, ніж просто позбавлення від рудиментів радянського минулого у вигляді комуністичних топонімів чи пам'ятників вождям. Сьогодні для нас цей процес означає деколонізацію і дерусифікацію в цілому, що дорівнює самозбереженню нації. Українці не хочуть мати нічого спільного з нацією, про яку свого часу навіть росіяни відгукувались з неприязністю. До прикладу, цитата російського дисидента Олександра Ісайовича Солженіцина: «Немає в цьому світі дрібнішої і хамовитішої особини, ніж кацап. Народжений у нацистській країні, вигодований пропагандою нацизму. Цей звір ніколи не стане людиною. Його країна не має друзів. Або холуї, або вороги. Його країна здатна лише загрожувати, принижувати та вбивати. І за збереження цього статусу Росією рядовий кацап готовий пожертвувати власним життям. Життям своїх батьків та дітей, якістю життя власного народу. Воістину, кацапи – звірі, люті, кровожерливі, але смертні».